Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, щойно ви чули доручення Голови Верховної Ради, секретаріату парламенту зареєструвати проект постанови за авторством народних депутатів України Олега Ляшка, Олега Березюка, Юлії Тимошенко, Віктора Вовка, Сергія Соболєва про розслідування корупції і офшорних компаній Президента України і вищих посадових осіб держави. 2 тижні фракція Радикальної партії блокувала цю парламентську трибуну, вимагаючи початку парламентського розслідування. 2 тижні провладні фракції, зокрема блок Петра Порошенка, блокували можливість реєстрації постанов у парламенті і початку парламентського розслідування. І лише сьогодні, після того, коли ми принесли розкладачки до парламенту і поставили умову, що ми оголошуємо цілодобове блокування, нарешті процес рушив, і голова парламенту, дякую йому за це, дав доручення зареєструвати відповідний проект постанови про розслідування корупції президента і його оточення. Крім того, досягнута домовленість з головою парламенту, що сам проект постанови про розслідування корупції президента і його оточення буде розглянутий у парламенті наступного пленарного тижня у вівторок або в середу. Тому ми знімаємо нашу вимогу про цілодобове блокування парламенту, оскільки частково результат досягнутий. Постанова, я сподіваюся, вже зареєстрована у парламенті. І наступного вівторка фракція Радикальної партії продовжуватиме блокувати трибуну для того, щоб домогтися реєстрації тимчасової слідчої комісії. І друга наша вимога – це повернення пільгової ціни на газ для громадян. Коли нам сьогодні прем'єр Гройсман співає казки про те, що 7 тисяч гривень – це ринкова ціна, і нехай люди платять, дайте громадянам ринкові зарплати і пенсії, і тоді вони будуть платити ринкові ціни на газ. А коли у нас 1500 середня пенсія, 2000 середня зарплата, а ринкова ціна на газ 7 тисяч гривень за 1000 кубів, то в людей немає грошей, щоб платити цю ринкову ціну за газ. Парламент зобов'язаний розслідувати корупцію президента, голови Національного банку. Ми вимагаємо відставки міністра фінансів Данелюка, директора 3 офшорних компаній. Ми вважаємо, це ганьба, коли парламент 2 тижні відмовлявся виконувати свої обов'язки, розслідувати корупцію. Ми не дамо жирним котам дрімати. Дякую.